От 15-14 по постріл! Що після війни, де після війни нічого не буде, бо війна буде завжди. По дому скучать, сейчас не до мне. Врага здесь опишем и идем, Саня, к тебе. Ми знищили дуже велику кількість свого складу ворога. При цьому ми не втратили ні одного нашого ВРа. Рой окопы, ОМОНу, дубинки выдавай. Мы придем и вас ты так и знай. Ми спецпризначенці. Кожен боєць у нас повинен вміти все. От белорусов с любовью. Троцевский Андрей Николаевич, в Инстаграме считающий себя бессмертным. Я майстер спорту Білорусі по боксу. На тренувці відказала нога, пропав зор на одне око. У мене був інсульт. Після цього я ще був сердечний приступ. Хлопці такі безсмертні. Рашка – це чума, яку треба побороти. Нашему подразделению уже 1,5 года. Все спонтанно зникло. Я зустрівся з командиром, з Тимуром, і командир запросив мене приходити, бо ми знали, що дуже багато білорусів скитаються з підрозділення в підрозділення, уходять і там з різних підрозділень. І не можуть знайти свого місця. Він запросив мене. На той момент я був у ССО, щоб я створив своє підрозділення. У нас було велике коло вже білорусів, сябров, які у різних підрозділеннях воювали. І так виникла думка зробити щось своє. Бо коли ти воюєш 2,5 на той момент роки і бачиш війну з одного боку, з іншого боку, часто внутрішнє несогласие якось закрадалось. Що я бачив, як треба робити, і бачив, що там не дають так робити. От белорусов с любовью. Побачив в містах, як воно працює, зібрав все саме правильне, поєднав, і ось ми поспробували це зробити. І як показує наші реалії, у нас все отрималося. Визуально находите себе каждый раз новую цель. Можете в мишенью, можете любую находить там. Стали, low ready. Оп! Вкинули сразу. Старайтесь сразу с вкладки словить мишень, свою цель. Оп! Вкинули и сразу прям в плечо, бум, вставили жестко. Для мене саме головне – це життя наших бойців, воїрів. І ганоритися ми можемо точно тим, що ми знищили дуже велику кількість свого складу ворога, і при цьому ми не втратили ні одного нашого ВРа. Так, у нас є поранені, важко поранені, є хто зараз на ВЛК. 200-х у нас нема, і я як командир, і командир, які зі мною працюють разом, ми можемо цим ганоритися. По крупицам збирати людей, обучити, забезпечити людей. Наше підрозділення – це більше, ніж просто бойове підрозділення. Це справжня сім'я, де кожен переживає друг за друга, де ми не тільки там разом працюємо, нищимо ворога, ми знаємо, у кого що там трапляється у сім'ї, у житті, ми знаємо, що відбувається, де завжди там підставимо плечо друг другу. Тобто, ми сім'я. І тому, мабуть, до нас і йдуть люди. В день створення, 8 вересня, в День білоруської військової слави, ми почали існувати як підрозділення 15-14. Я був один з тих, хто створював підрозділення Білоруський добровольчий корпус. І моє бачення було трошки інше від хлопців. Тому я вирішив розвиватися далі сам як військовий, тому і пішов у ССО. Позывные никто там сам себе не берет. Это, знаете, кто-то берет там сильный, мощный, красивый. Вот красивый, интересно. Кто ему дал позывной красивый вообще? Вот у нас, например, позывной Кочегар. Вот он пришел Санечком, а сейчас он Кочегар. Потому что у нас на базе был камин. Он просто не так давно пришел, декоративный камин. Просто они в чат записывают, просто как они растапливают и палят камин. Я говорю, вы что, говорю,
с головой, говорю, какой камин, он декоративный. Я не знаю, вы его тушили там? Ну все, теперь у него позывной кочегар. То есть он растопил декоративный камин на доме, на базе в Киеве. Вот и все. Якутик, ну якутик просто... Вырез глаз. Разрез глаз, да, якутик. Так вышло. Да. Пришел парень с позывным «Гусь», а он вот такой вот здоровый. Говорю, какой гусь? Как ты по жизни гусь? Нет, не гусь. Вот теперь он не гусь позывной у него. Был всю жизнь гусь, теперь не гусь. Троцевский Андрей Николаевич, в инстаграме считающий себя бессмертным, 93-го года рождения, спортсмен боевых единоборств. Скрывавший, правда, от семьи, что драться ходил далеко не только в клетку. Я не ведаю, як так сталося. У мене була сторонка у Інстаграм, чого ніколи не публікував, бо так як я лідер футбольних фанатів «Динамо Мінськ», з нами завсёди КДБ, Губазик назирали, і я там ніколи не світився. Була ця сторонка, і коли я приїхав в Україну, то просто хлопці такі безсмертні. Ну, хоча я завжди у Білорусі був Андрюха Малой, мене знали як Андрюха Малой. Як корабль називеш, так і не попливе. Може, тому у мене був інсульт, у мене було субдуральне кровоизлияние, майже геморрагический інсульт у 2017 году у Менску. Тому після цього ще був сердечний приступ, коротше, інфаркт. І воно мене доганяло, мабуть. Ну і все, і я не придумав сам собі. Отчастки і я колись сторонку так підписав. Але, ну, коли я сюди приїхав, я був Андрій Малой, але отак почали хлопці в Україні, і все. Так воно і прижилось. Ввогуле я майстер спорту Білорусі по боксу. Я був у переменному составі збірної Білорусі, готувався виступати по професіоналам, але ось на тренуванні мені 9 років назад це було. Отказала нога, пропав зор на одне око. На моїй боксерській кар'єрі я так професіоналом не дебютував, і моя мрія не ісполнилась. По БМСу я їздив, дрався, ми ж тоді сябравали вельми добре з фанатами ЦСКА Москва. І ми їздили постійно драться в Москву, там, по Рашці. Наше коло завжди не підтримувало Путіна, анексію Криму, Донбасу, Луганська. Тобто там всі були здраві, праворадикальні хлопці. Але 24 февраля все переобулись. И мы ездили в Рашку, я выигрывал неоднократно турниры «Страха нет» по смешанным единоборствам в Рашке. Ездили там на TFC, 5 на 5 дрались среди футбольных фанатов. От Александра Григорьевича Лукашенко по российским оккупантам в огонь! Все пострел в огонь! Сворачиваемся! Я пішов воювати, по-перше, після 2020 року, після протестів, я вимушено з'їхав з Білорусі, коли мене випустили з в'язниці. Я поспів тоді, поки там ще фабрикувалися всі ці справи уголовні, я поспів виїхати з Білорусі. Я приїхав одразу в Київ, і тут нас прийняли футбольні фанати «Динамо Київ». Багато допомагали нам, підтримували. Ну, а чому пішов воювати? Бо за цей час, що я був тут, Україна нас прийняла, Україна допомагала, хлопці допомагали, тут сябри. Але на самій справі це ж не мішало там спочатку виїхати теж. Але я розумів, що у мене відняли вже мою родину. І скільки можна бігати, скільки можна бігати. Отобрали Беларусь, я переехал там, в Киев. Пришли в Киев, я побежал там, в Белосток. Пришли в Белосток, я побежал. Ну, Рашка – це чума, яку треба побороти. Тому що якщо ми не поборемо зараз, вона буде просуватись далі туди, на захід.
Не думал когда-то, что время придет, стихия на бит наложу. И всем недовольным с прищуренным взглядом я дальше пройти предложу. Я делаю так, как могу и хочу, и тебя никогда не спрошу. Сквозь мелодию я проникаю в твой разум и трогаю вас за душу. Не пугает... Музика. Я полову життя писав вірші. На війні я почав більше писати віршів. Я почав, пам'ятаю, на другий год війни записувати якісь просто отак в кадр свої тексти, які записувати на відео. На моей второй сторонке в Инстаграме, ну там мне заблокували сторонку, на 120 тисяч знесли. Хлопці з Nord Division, яких ведає майже вся планета вже. Хлопці, трушний реп, просто на коленке записаний де-небудь в мікрофон, на позиції. Хлопці читали про те, що вони бачать на війні. І просто як-то говорив, що от пацани класно роблять. І пацани написали мені: Андрюх, що, давай разом типу, залітай на трек до нас. Я тоді сказав: та ні, пацани, де музика, ні. Я говорю: ти ж вірші пишеш, типу, давай. Вони посіяли це зерно в голові у мене. На наступний день я просто пишу сам: а скиньте біт послухати. Кидає слухати, я такий послухав. І сел, і просто от перший трек «Камшот», в принципі, он и был, который там разлетелся на миллионы, там, который слова песни якої знають, там, я не знаю, тоже там все. Nord Division качает, ставь наушник в уши, с ними вместе бессмертный, так что сядь и послушай. Позвали. Прямо сейчас слушают 25 человек. Вот прямо сейчас ты играешь у 25 людей в голове. То есть это только там, допустим, на одном там ресурсе. Ну и это прикольно, это так вдохновляет, что ли, трошки. Тихий Менськ под дождем, ніби плаче маті. Стіни слышать кроки, як всі бігуть по хаті. За більхіди рублі продали душі батьку. Повсюду крики про свободу нас і їм не зламать. Жнівень стояв у димі, у очах світло і сльози. Ми стиснув кулаки і марили об свободі. Біло-червоно-білий стяг, як голос вольних продків. І кожний крок без сумніву, бо знали, знаєш, хопять. На тротуарах кров забитих білорусів. Со зброєю у руках стояв насупроть мусор. Ми не шукали війни, ми шукали правди. Под ноги вольним людям падали гранати, все это пам'ятаю. Хоч і хотілося забити, день і ніч тримали шереги, не існувати, жить під вікнами сирени. Крики людей, як в снах, але черговий день стояли, правда, мацней за страх, тіла в полоні, але не душі. Невже народ прочнувся в вольній Білорусі, хотіли напужать, але розкрили воші тим, хто мовчав учора, сьогодні все відовочно. Контакт! Кроем! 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 Иду! Кроем! Ми спецпризначенці. Кожен боєць у нас повинен вміти все. Працювати з будь-якою стрілковою зброєю, інженерно-саперні справи знати, знати медицину, вміти наводити. БЗВП ми починаємо з того, що даємо бази, основи воєнні. Потім ми все одно все йдемо як малі тактичні групи. Тобто, зміниться війна, ми будемо працювати, стріляти з стрілкової зброї. Зараз війна змінилась, і ми будемо працювати так, як зараз ефективно. Коли зараз ефективно життя особового складу і ефективно нищиться ворог, дойти зараз до позиції, 10 кілометрів пройти на нозі під постійно літаючим оптоволокном, під розвіддронами і так далі, це вже 50 на 50 там майже дійдеш ти чи ні. Бережіть себе, синочки. У нас взагалі підрозділення білоруське. Останнє, хто є здесь, це етнічні білоруси, які переїхали ще колись у дитинстві і також хочуть визволити Білорусь і бути з нами разом. На самій справі нашому підрозділенню за 1,5 роки ніхто ні одного разу не допомагав. Не так давно, вельми так, за один день 2 Хамві сожгли, за тиждень 12 трьохсотих хлопців було, і єлі вийшли з позиції, там витягнули поранених і так далі. В такі моменти дуже важко. Ми звертаємось до білоруської спільноти, яка
Беларусы ў эміграцыі, беларусы айцішнікі, вялікае кола геніїв беларускай айці-тэхналогій. Друзі, знайце пра нас. У нас вялікае падраздзяленне. Нам яшчэ Беларусь вызваляць, нам яшчэ там жыцця з вами жыць. Таму падтрымлівайце нас, дапамагайце. Мы втратили, вот тут где-то появится видео, где горят наши машины. Мы втратили здесь багато автівок, тому збираємо, допомагайте, підтримуйте. Підрозділ спеціального призначення 1514. Дякуємо. 15 студня вступили зміни в законодавстві українському про набуття громадянства доброохотникам, які тут воюють. Тобто я амаль що 1,5 годи я і провів в тому, щоб там зустрічалися і там міністра, і з міністрами ми на конференціях, і ще у Сумах ми сиділи на відеоконференції, приймав участь во всіх гэтых нарадах по зменам, там допрацовували. І ось 15 студня все гэта вступило в силу. 26 год. Вось так, да, ось толькі-толькі. І я сам падаў, сабраў дакументы, я зараз пратаптываю гэту сцежку, каб далей уже все хлопцы наши тоже подавались, бо у всех просроченные пашпарты, ніхто так за 4 годы ніхто нічого не робив. Это направление работает по нам. Чуть голову не оторвало. Та ось здесь смерть літає вокруг нас. Ну, що, дрони літають, нас все бачать, і прилетить зараз сюди шахет, ракета, що-небудь. Ну. А такое прям близко-близко, так, конечно, неодноразово гэта было, коли я прям адчував якусь присутність, там, не знаю, смерті, чогось, ці гэта якісь такі страх і загони внутрішні. Але так, да, гэта все было і будзе, мабуть, яшчэ неаднаразова. Ты моманты думаешь толькі пра дачку, пра сям'ю, толькі, я думаю, пра яе, я думаю, заўжды. Пра сям'ю і дачку, все. Выйсці в прафесійны ринг по боксу — гэта мой незакрыты гештальт на ўсё жыцця. Але я зараз над гэтым буду працаваць, і я вельмі хочу выйсці в прафесійны ринг і побоксаваць. Не гледзячы на тое, што ў меня была субдуральная кров'зляння в мозг і так далее. Я ризикну і паспрабую. Што пасля вайны? Де пасля вайны нічога не будзе, бо вайна будзе заўжды. Ва Ўкраіны є толькі 2 шляхі. Або она будзе згартована, мілітарызованая і моцная і сильная, або її не буде взагалі. Бо з таким сусідом, як Рашка, треба бути завжди мілітаризованою, згартованою, готовою давати відсіч, рубитися завжди. Ви зрозумієте, що на моцного ніхто ніколи не нападе. Бо нападати будуть тільки на тих, хто може дати слабину. Коли Україна буде моцна, мілітаризована, то тоді ніхто не захоче з нею воювати, на неї нападати і так далі. Ой, бар.